Это Велни. Вчера посмотрел видео ВКонтакте, как какой-то русский парень рассказывает о том, как порвут Украину. Лови ответ. Я українець до останньої каплі своєї крові. Я можу розмовляти також і на рідній мові. Не принципово, але я хотів, щоб зрозуміли. Мене ті скоти, що дерлися до України. Ви тут не бажані гості, не випробовуйте злості. України сміє добре так ламати кості. Ви там у Раші добре чули про коктейлі наші. І скоро Путін їх відвідає у своїй пащі. Відкрий карту України, подивись міста. Це все наше, навіть до маленького села. З самого дитинства я відпочивав у Криму. Тепер я чую, наші всі хотять скоріш в Москву. Москва сльозам не вірить, точні як і ми ці басні. Хто хоче, не питання, побажаєм тобі щастя. Купи білет, сідай на потяг і рушай до мрії. А я живу і буду жити в рідній Україні. Если мы хохлы, так получает ты от хохла. В один голос крикнем ПТН, ПНХ. Зачем ты ссоришь братские народы на века? Киев и Москва, ПТН, ПНХ. Если мы хохлы, так получает ты от хохла. В один голос крикнем ПТН, ПНХ. Зачем ты ссоришь братские народы на века? Киев и Москва, ПТН, ПНХ. Второй куплет на русском, чтобы поняли, не наши или наши. Короче, те, кто живет в Раше, мы живем не на Украине, а мы в Украине. Нам мы посылаем Путина, что ссорит нас с Россией. Вы называете нас бандеры, экстремисты, радикалы, террористы. Все слова с концом наисты. За то, что защищаем наше право на свободу. Право на свободу, Богом данное народу. А мы устали молчать, ни грамма нет доверия. Потеряно, оно давно, осталось лишь презрение. Хотим нормально жить, народ восстал за свою волю. За долю Украины, слава каждому герою. Слава ультрас и правым, слава всем на Майдані. Каждой сотні слава тем, кто жаль уже не с нами. Я українець, і в останній строчці рідна мова. Україна єдина, зрозумійте, Вова. Если мы хохлы, так получает ты от хохла. В один голос крикнем ПТН, ПНХ. Зачем ты ссоришь братские народы на века?